Вас наш ефір продовжує програма «Південні лани». Сьогодні поговоримо з Олегом Коваленком, завідувачем кафедри рослинництва та садово-паркового господарства Миколаївського національного аграрного університету. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Пане Олег, ну, спочатку давайте поговоримо про важливість профільної освіти сьогодні в цілому в Україні та в Миколаєві, зокрема. Чому? Тому що, ну, принаймні, нам хочеться так вважати, що на аграрну галузь почали звертати більше уваги. Тож, наскільки важлива і така освіта? Дякую. Ну, взагалі, і повинна звертати, так як країна у нас все-таки аграрна, і в основному, основна частка валового доходу країни йде за рахунок сільського господарства, тому і необхідно звертати на цю галузь якомога більше уваги. Ну, на сьогоднішній день дійсно, що почали більше звертати на це увагу. У нас це почувається і по потребі випускників нашого навчального закладу, тому що якщо раніше виключно було працевлаштування за рахунок тільки студентів, то на сьогоднішній день вже господарства, передові господарства області все-таки цікавляться контингентом і випускниками по сільськогосподарському направленню. Так що відшукують собі. Да. Ну, зрозуміло, що потрібно змінювати, тому що міняються і технології, змінюються і елементи технології, необхідно нові кваліфіковані випускники, так що тут зрозуміло їх. А які професії сьогодні найбільше користуються попитом? Ну, враховуючи те, що минулому році найбільша кількість все-таки поступали до нас в університет на факультет агротехнологій, так що я думаю, що іменно спеціальність агронома, ну, на сьогоднішній день поки що він так називається, не технолога з агрономії, ну, а іменно агронома, доволі таки, ну, левова частка потребності в наших підприємствах, тому що, я ж говорю, що технології змінюються, змінюється направлення взагалі сільського господарства. Якщо раніше було це тільки вирощування продукції рослинництва для харчової цілі, для кормовиробництва, то на сьогоднішній день є таке направлення, як вирощування сільськогосподарських культур для забезпечення енергетичної безпеки країни. Мається на увазі відновлювальні джерела енергії. І на сьогоднішній день все більше підприємств це направлення. Ну, це велика взагалі кількість рослин, які до цього направлення можна використовувати. Це і нові культури щавнат, і культура сіда, свербіга, це енергетична верба, енергетичний тополь, це міскантус, це топінамбур, це сорго цукрове в кінечному ітогі. Дуже цікава культура, направлення, і навіть по цьому направленню на сьогоднішній день шукають вихід і виробники наші паливно-мастильних матеріалів, тому що у нас є ж направлення на те, щоб кількість біоетанолу збільшити в бензині, а біоетанол виготовляється на сьогоднішній день із кукурудзи, пшениці, картоплі, тобто культур продовольчого напрямку, так що йде пошук щодо використання культур не зернового направлення, тому що якщо ми війдемо все-таки в європейську спільноту, в Європейський Союз, то нам необхідно буде ці культури вичерпнути із використання іменно на приготування біоетанолу з цих культур, тому що в світі йде тенденція, що необхідно все, збільшуючи кількість населення, чимось кормити, і це
іменно ці зернові культури можуть забезпечувати, так що використання на технічні цілі зменшиться. Тому пошук іде от таких кардинально нових культур і нових направлень сільського господарства. А от скажіть, будь ласка, це ви говорите в цілому про Україну або про Миколаївську область також? Тут можна вирощувати ці культури? Це я сказав в цілому, тому що деякі культури в нас неможливо вирощувати по тій причині, що у нас недостатня кількість все-таки забезпечення вологою польових культур, але при умові зрошення можна вирощувати і культури, ці, що я в цілому назвав. А взагалі для посушливих умов, для нашої зони, це культура, яка вважається взагалі верблюдом польових культур, це сорго цукрове. І використання його для енергетичних цілей, це було б дуже такий от прорив в виробництві сільського господарства. Для енергетичних цілей. А що з цих культур виробляють? В принципі, культури сорго можна виготовляти більше 300 різних продуктів, аналогічної кукурудзи. Вони, з неї можна виготовляти і біодизель, біобензин, біоетанол. Можна виготовляти пелети, брикети, електроенергію. На сьогоднішній день, в принципі, є така можливість, що сільгоспвиробник може повністю себе забезпечити всіми джерелами енергії, мається на увазі тим самим паливно-мастильними матеріалами для техніки, і забезпечити електроенергію себе цими рослинами. Тобто є таке направлення, ми в цьому направленні працюємо. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день в Румунії побудувався завод по переробці іменно сорго на такі цілі. Нас запросили, нас в Україні нема. Поки що такого, нас запросили туди відвідати, так що ми плануємо все-таки побачити це виробництво. В нас потім є до проект. Нас з враженням. У нас проект такий був. Ми його, в принципі, цей проект були із комерційними структурами, були такі наброски, навіть меморандум підписали на фінансування, але в зв'язку з станом на сьогоднішній день політичним у нас на сході країни, ну, унеможливлювало поки це рішення цього питання. Але я надію, що все-таки це буде, тому що це все-таки прорив, відновлювані джерела, це за цим і майбутнє іменно за сільським господарством, тому що воно може забезпечувати це всім. А скільки ж землі має бути, щоб сільгосптоваровиробник, щоб йому було вигідно вирощувати і щось заробляти на цьому, не тільки на свої цілі? Ну, це в залежності від того, які направлення в цього сільгосптоваровиробника. Це може бути навіть там гектар 300-500, це не обов'язково, щоб були не тисячі гектарів. Не так багато. Але людина, яка цим направленням буде займатися, зможе забезпечити своїх пайщиків, які вона бере в оренду землю, тому що, зрозуміло, це земля поки що не їхня, тільки в оренді, а паї необхідно все-таки віддавати, виплачувати орендарям. Так що тут вирішення питання і забезпечення населення, все-таки в нас проблема з забезпеченням вугіллям і іншими видами палива, газом, електроенергію, бачите, з кожним днем все-таки піднімаються тарифи на це. Так що я думаю, що сільгоспвиробник зміг би вирішити і економічне, розв'язати економічне питання свого стану господарства і вирішити питання тієї общини, в якій він орендує землю. Ну, мені здається, що сьогодні в Україні більше реагують такі прогресивні великі господарства, так? Ті, хто менші, вони якось намагаються традиційно вести господарство без якихось новацій. А чи я помиляюся? Ні, не помиляйтесь, тому що все-таки зрозуміло, люди, які найближче знаходяться до, наприклад, Києва, вони більш ознайомлені з новими течіями, з новими технологіями, тому і використовують все-таки вони раніше це все, ніж навіть от в нашій місцевості або в других областях більш віддалених. Ну, тут можна навести приклад
Тігіпка в його господарство, яке виключно займається енергетичною вербою. Тільки одне господарство і займається цим питанням. А що це за рослина? Енергетична верба – це швидроростучі деревовидні або кущові, ну, маючи на увазі взагалі рослини швидроростучі, деревовидні або кущові, які набирають велику вегетативну масу, швидко, і можуть слугувати в якості сировини для приготування пелетів, брикетів, для спалювання і отримання електроенергії. Ну, в нас поки що не поширена така культура, енергетична верба і енергетичний тополь поширені в більш північних районах, забезпечені вологою. Там вологи більше. Волога, так. В нас можна вирощувати, наприклад, міскантус, в Дніпропетровській області вирощують, знову ж вирощують, але там знову ж таки більше опадів. У нас можна вирощувати цю культуру в поймах річок, тобто там, де більше вологи. Для зрошення поки що це дуже дороге задоволення. Тут... Але ж колись в Миколаївській області була така потужна зрошувальна розгалужена система. Була, на жаль, сьогодні на сьогоднішній потрохи... день. Снігурівський район, Жовтневий район. Снігурівський, Жовтневий район, не тільки у нас, Миколаївський район, також зрошувальна система. Є такі наміри відновити, бажано було, тому що в наших умовах зрозуміло, що все-таки йде тенденція до зміни клімату, до потепління клімату, і необхідно вирішувати підвищення врожайності культур. Ну, в наших умовах можна також і при вирощуванні, але в культури такі, як павловиню, наприклад, культуру, яку використовують у нас для озеленення, але не використовують на енергетичні цілі. А вона дуже швидко ростуча рослина, і за 10 років може... А що це? Це кущ? Ні, це деревовидна рослина, вона дуже красиво цвіте, такі грамофони красивого такого кольору специфічного, але в наших умовах вона дійсно не може не давати насіння, не цвіте, але може давати дуже вегетативну велику масу. І в умовах зрошення можна вирощувати, отримувати не тільки її на енергетичні цілі, а й на пиломатеріали. Тобто можна виготовляти деревину, вона дуже якісна деревина і швидко росте. У нас залишилась буквально хвилинка. Що ще можна з таких от рослин вирощувати тут, враховуючи те, що Миколаївщину традиційно називають зоною ризикованого землеробства? Так, у нас на зміну все-таки от культури кукурудзи приходить культура сорго, не обов'язково цукрового і зернового направлення. З бобових культур, в зв'язку знову ж таки з дефіцитом вологи, в нас на зміну мається на увазі центральних, південних районах, гороху, сої приходить культура нуту, чина, це більш посухостійкі рослини. Тобто все-таки прийде у нас до того, що необхідно буде змінювати культури для сівозмін і обов'язково вводити бобові культури, тому що ви бачите, що у нас тваринництва немає практично. І відновлення родючості ґрунтів ми можемо тільки за рахунок бобових культур, використання біопрепаратів, рослин, які все-таки відновлюють ґрунти. А сорго, до речі, теж відновлює. Тобто на зміну культур, які на сьогоднішній день інтенсивно в нас експлуатуються, мається на увазі соняшник, наприклад, то прийдуть культури інші, які будуть давати таку ж саму рентабельність, тому що ціна реалізації така. Ну що ж, я дякую за цікаву розмову. Будемо сподіватися, що аграрії дослухаються до ваших порад. Дякую за те, що завітали до студії. На дякую. Завжди раді допомогти. Приходьте. Виробники, ми завжди. Так що, якщо будуть питання, звертайтесь завжди. Дякую. Раді. На все добре. До побачення. Just.